Друзі, всім привіт! Зараз підемо з вами на моє господарство і я вам покажу, що зараз там відбувається. Як бачите, на задньому плані у мене дуже гарна така троянда заквітувала, витка. Подивіться, як вона виглядає. Дуже красива. Такий сьогодні теплий сонячний день, не дуже жаркий, але теплий. Хмарки подекуди плавають на небі. Супер. Дивіться, вже які соняшники великі повиростали. Вже мій зріст десь приблизно. Троянди тут такі гарні. Краса. Літо повним розгаром іде. Ось ми тут в тачку нарвали бур'яна. Будемо завозити. Моїм пернатим вони полюбляють. Кожен день з'їдають по такій цілій тачці зелені. Це мене запитували, чи даю я своєму господарству зелень. Даю, звичайно. Тут в мене одна ціпочка живе. Тимчасово тут її ображають, її родичі. Я їй тут поїлочку поставила, корм даю. Ну, тут в мене будуть каченятка, десь Бог ось виведуться, зараз я вам покажу. І потім цю ціпочку буде вона жити окремо в іншому місці. Ось дивіться, які вже курчатка. Їдять мій корм, тобто мого виробництва. Зараз зайдемо до них, я вам коротенько покажу їх. Ой, ти куди? А ну тікай. Ось. Ці трішки менші, живуть ще з мамою. Ось такі. А ці вже саменькі. Дивіться на них. Ось такі курчатка. Злякалися, мене злякалися, да. Мої зайки такі. Оці обскубані, бачите, отакі, це кохінхіни, тобто вони зараз линяють. Ось там ось, оце кохінхінчик маленький. Вибачте, що показую пальцем, ну, але по-іншому ніяк. У мене кохінхіни із мішаними курми живуть завжди в одному, ну, загончику. А потім, коли вони вже починають дозрівати, тобто стають дорослими курми перед тим, я їх відділяю і вони в мене живуть окремо. Ось дивіться, бачите, які штани вже виросли у нього, а ще пірічко не виросло. Ось такі тут різні курчатка. Їдять, я ж кажу, гранули, які я сама роблю. Ну, значить, хуть-ху, все добре. Все з ними гарно, ростуть швидко. Я дивлюсь по результату, що ростуть значно швидше, ніж у минулі роки, коли я купувала для них корма. Так що результат мені поки що подобається. Бачите? Цим курчаткам вчора був місяць. Ну, такі є екземпляри крупніші. Є такі трішки менші, але в основному дивлюся, що ну, результат позитивний, тобто гарний. У мене в минулому році у місяць курчатка були значно менші. Хоча грошей я дуже багато вкинула в корма. Ось такі гранули, це ті, що я сама роблю. Ось. Почала годувати я їх гранулами десь днів 10 тому, тобто у 2,5 тижні. І їдять вони гарненько їх. Крім гранули, я даю ще їм дріблене зерно. Тут овес, ячмінь і кукуруза. І вони його просто обожнюють. Даю і те, і те. Бачите, вони полюбляють. Ну так. Хочуть їдять гранулу, хочуть їдять дріблене зерно. Я свою птицю не буду постійно тримати на гранульованому кормі, тому що це і по електриці затратно,
І по часу в мене птиця в основному це їсть ну, якби зерно, і тому я з дитинства привчаю молоднячок також їсти спочатку дріблене зерно, а потім буду додавати і цілу пшеничку. Ну, але, звичайно, ще і гранули буду давати, тобто в них буде різноманіття. Я не хочу повністю відмовлятися від зернових, тобто я не буду постійно робити гранули. Доросла птиця моя дуже полюбляє зернові їсти цілими, так що буде навіть і так. Так, це вереск такий, тому що я зняла насідок. Ось вони тут вже чекають, вже не можуть дочекатися, щоб я їх запустила назад на яйця. Зараз з вами запустимо їх. Там квочки. А ну, тікайте, тікайте. Ось тут квочки. У мене в цьому році вже половина кохінхінів сіла. Ну, курочок кохінхінос. Так, ну зараз будемо дивитися, кого першим куди запускати. Так, тут в мене сидить руда індичка, до речі. Я вже скоро буду її з яєць знімати, тому що вона вже довго сидить, але вона все ніяк не може заспокоїтися. Все хоче бути мамою. Тут сидить зверху світла індичка. Ви її могли бачити у попередніх відео, якщо комусь цікаво, зайдіть, подивіться. Тут сидить коричнева індичка на цесариних яйцях. До речі, скоро має бути вивод. Я не знімала відео, коли я овоскупувала яйця, але я хочу вам сказати, що із 44 яєць було тільки одне неоплідне, а можливо і не було зовсім. Я вже не пам'ятаю. Ні, здається, одне було неоплідне. Тому цесарики мої працюють хутьху на ура. І я не зря взяла в цьому році стільки самців. Тобто результат у мене є. Так, ну що, запускаємо тих індичок, які, я знаю, самі перші летять на гніздо. Давай. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І кочка ще забігла. Так, дивіться, ця індичка туди. Та індичка сама туди сіла, бачите? Ось, отакі вони розумні пташки. А ця квочка, отут вона сидить. Зараз ми її відкриємо. Ану, сама запригнеш? Ану, давай, покажи. Покажи, яка ти також розумна. Давай, заплигай. Ну, давай. Давай, чи тобі допомогти, зайка? Ну, ти ж знаєш, що там, давай. Ану, давай, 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 давай. Бачите, кожна насідка знає, де вона сидить. Вона знає, що там, але запригнути сама боїться. Ну, давай, я тебе підсажу, давай. От так, молодець, от так, бачите, пішла. Пішла сюди, боже, що там робиться? Так, руденька йде. Руденька сама йде. У них, напевне, в голові якийсь навігатор стоїть, що вони самі знають, де хто сидить. Одне діло, я розумію, що якби вони в сараї знали, де вони сіли там перший раз, і це взагалі без проблем. Але ж вони зовсім в іншому приміщенні, ну, тобто тут зовсім інша пристройка, і вони все одно знають, тут тих гнізд, напевне, 20 штук, і вони все одно знають, де хто сидить. Так, зараз запустимо чорненьку індичку, вона сидить на індичих яйцях. До речі, скоро має бути вивод, дай Бог. Чорненька, давай. Давай, чорненька. Я всіх одночасно не запускаю, тому що ну, мені не потрібен цей балаган. Мені потрібно, щоб вони по черзі сідали на свої місця. А це курка, до речі, вона тут не до чого. Це курка, яка просто зайшла не туди, куди мені треба. Курка виходить. Все, давай, індичка йде. Ні-ні, ти ще не йдеш. Ось, бачите, раз, і вона сама зайшла. З ними нормально так втомлюєшся, тому що потрібно кожну проконтролювати, щоб вона правильно сіла, щоб не подушила яйця. Ну, коротше, це така праця нелегенька. Все, закриваємо її. Тепер, хто там хоче перший? Світла ось індичка молоденька. Зараз сюди Вова сяде. Курячі яйця. Так, давай, клю-клю-клю-клю, зайка. Давай, моя зайка, давай. Ти йдеш, да-да, а ні, ти не йдеш.
Ось дивіться, сама, бачите? Раз, і сама сіла. А оця коричнева сидить вона аж отут. Зараз подивимось, чи вона сама знайде своє гніздо. Так, ця сіла. Цю краще не чіпати, це агресивна індичка. І ми її просто закриваємо. Все, так, зараз ми запустимо коричневу індичку. Так, квочки, поки йдіть ще, гуляйте. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю! Зайка! Ну, давайте сіреньку запустимо поки. Поки коричнева десь образилася і втекла, ми запустимо сіреньку. Так, ось вона, я вчора підсипала яйця, ось 1.07. Яйця від моїх індиків. До речі, якщо комусь потрібно, хто з Київської області, можете записуватися на виводки індичат. Так, давайте. О, йде. Давай, давай, йди. Ой, коричнева йде, дивіться. Коричнева, а ну, коричнева, ти далі йдеш. Ну, давайте спочатку заведемо коричневу. Бачите, коричнева трішки путається, вона недавно сидить. Але, в принципі, вона знає, що вона там сидить. Бачите? Ось вона спокійно пішла собі на яйця. Так, ні-ні, квочки ще поки не йдуть. Давай, сіренька, заходь. Давай, клю-клю-клю-клю-клю, давай, зайка. Ой, тільки не квочка. Давай. А квочка там далі сидить. От так, давай. Молодець. Все, ти зайшла. Все, поки закриваємо, щоб квочка туди не лізла. Цю квочку я вже хочу знімати з яєць, тому що вона вже сидить більше місяця. Мені потрібно, щоб вона нормально була з нею. Так. Так, квочка. Ну що, хто йде там? Ще ось світла індичка залишилась. Так, давай, квочка, я тебе занесу. Квочка сидить отут. Отут вона сидить наверху. Коли я саджу квочку, я частину яєць відбираю тимчасово кудись, щоб коли вона буде сідати. Ну це не у всіх квочок, це в деяких тільки. Деякі квочки є акуратними, а деякі такі не дуже акуратні. Тому я частину забираю яєць. Зараз я її посажу, вона вмоститься, і я тоді до неї підкладу інші яйця. Ну, щоб не подушила. Давай, все, бачите, квочка залізла. Так, отут сидить світла індичка. Це така в мене тут обновка, хто слідить за моїми відео, бачив, що тут ящика раніше не було. Це він з'явився 3 дні назад. Можливо, бачили у попередньому відео, коротеньке було. Там я показувала, як я вночі підсипала цю насітку. Так, тут ми поки що закриємо, щоб туди ніхто не ліз. Клю-клю-клю-клю-клю, зайка, йдеш? Давайте оцю квочку посадимо. Ой-ой-ой, тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Ну-ну-ну-ну, тихо. Ця квочка дуже не любить, щоб її трогали. Отут вона сидить. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Пусти тут. Отак. Все-все-все, давай. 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 Отут вона сидить. Наверху, бачите? Над цією коричневою індичкою. Так, цій квочці можна вже яйця повернути. Давай, давай, да-да-да. Да, моя хороша. Ти моя зайка така. Віддаю тобі назад яйця. Бачите, така голошийка чубата. Вирішила в цьому році стати мамою. Ну, така, наче непогана квочка, не знаю. Трішки пуглива була з самого початку, а зараз наче вже, в принципі, заспокоїлася. Давай, мостися, тільки обережно. Я так оце переживаю, коли вони вмощуються, щоб не подушили ті яйця. Все-все, мостися. Все-все, отак. Туди-туди, до себе підпихай ті яйця. Отак, молодець. Так. Ця як вмостилася в нас. Криклива мадамка. Наче нормально. Да, зайка? Ти мадамка? Ти моя мадамка така. З білими сережечками. Це кров у неї від мінорки тече.
Так, індичка. Індичка, якось ти так сіла не добре. Давай я тобі трішки поправлю. Так, кожну треба обійти. З кожною потрібно поговорити. Поправити яйця їй. І її на яйцях, щоб, не дай Боже. Ой, вже щось вона тут шипить. Ти ж раніше не була агресивною, зайка. Це молоденька індичка. Не треба на мене шипіти. Ну, я тебе поправила, щоб тобі добре було. Ти шипиш на мене. Все, тут ми зробили все. Так, до качок ми пізніше перейдемо. Так, ви там як? Сіли, красотки. Так, тут все нормально. Да? Моя ти зайка. Так, ящичок. Ящичком ми накриваємо цю зайку. Все так. Все, я тебе не чіпаю. Так, ми також накриваємо, щоб туди індокачки не лізли. Бо індокачки такі вони. Їм все треба знати, де в кого що робиться. Ось так закрили. Закриваю їх так зверху ще, щоб ніхто не хотів до них сюди попасти. Так. Що там далі? Де красотка? Кочки? А, ці кури, я знаю, чого вони тут тусуються. Вони хочуть нестися. В них закритий сарай. Я сарай закриваю для того, щоб... Біжи, біжи, несися, давай. Ця курочка дуже нестись хотіла. Бігала за мною. Ось кочка ще, давай. Давай, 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 давай. Ну, дай я тебе знову. Подивися. Не хочу даватися. Куди ти побігла? Щоб хінхінка втекла. Ця кочка тут сидить. Потім я їй яйця принесу. Сідай. Так. Покінхінка. О, зараз буде заміс. Зараз буде кусати. От так. Ні-ні-ні-ні-ні. Все. Так, кохінхін. Кохінхін. Курочка сидить у мене ось тут. Одненька. Також кочка не дуже обережна, тому яйця я трішки забираю, відбираю з кубла, щоб їй було зручно вмощуватися. Потім я їх назад поверну. Залишаю тільки пару яєць, вона довго щось крутиться на тих яйцях, вмощується. Де вона? Зайка, ти де? Ось це вона. Давай я тебе візьму. От не любить, щоб її брати. Все. А боже. Бери. Однією рукою незручно просто. Тому так. Так. Ну дивись, отак моститься кругом. Моститься, моститься. Сідай швидше. Ось іще одна курочка, також кохінхін, вона сидить отут. Давай, ти ж знаєш, де ти сидиш. Давай, йдеш сама? Йдеш чи не сійдеш? Давай. У мене, до речі, запитували підписники і просто гості мого каналу, чому у мене в кохінхіні хвостики отакі вискубані. Тому що я їх обстригаю їм, коли весна. Для того, щоб був 100% оплід яєць, щоб півнику легше було достати до них. Ви знаєте, що кохінхіни, вони такі дуже з масивним опіренням, лохматим таким. Тому хвостики я їм підстригаю і зону там, де клоака. І плюс півники ще, коли їх покривають, також отак спинки їм деформують, пір'я вищіпують. Отуда. Давай. Сідай, сідай. Сідай, Боже, як ця курка довго сідає. Це просто. Сідай. Все. Так, що тут далі? Цю курочку можна закрити.
Вона вже сіла, сіла обережно, все добре. Так, а де це тканина, якою я закриваю, здована. Отак в мене такі місця для насідок, можна сказати, примітивні, але для мене вони зручні. Я так придумала собі і так і роблю. Все закриваємо. Подивимось зараз, як тут ця індичка сіла. Чи не роздушила ніяке яйце. Все наче добре. Ножки засунула під низ, під яйця. Можна закривати. Цю індичку ми вже проконтролювали. Тут сидить оця кохінхінка зверху. Ця індичка сіла. Зараз подивимось, як вона сіла. Наче нормально сіла. Так, цю курочку ми проконтролювали. Ця вже вона там поправиться. Яйця тільки вчора підсипані, що з ними все буде добре. Так, і оця ще курочка. Кохінхін. Це ще одна насідка, яку я підсипала яйцями цесарок. Зараз я її зловлю і посажу туди. Ця курка сидить недавно. Вона дуже не любить, щоб її ловили. Давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Оце оре завжди, наче я її ріжу. Давай. От дуже не любить, коли її трогають. Сідай, сідай. Я тебе не чіпаю. Сідай, зайка. Вже відео 22 хвилини, але це займає навіть ще більше часу щодня, чим це відео. Сідай, сідай, гарно сідай. Це також курочка кохінхін, як бачите. Вирішила також стати мамашкою. Ну, така, наче не кусається, наче адекватна курочка. Так, все, закрили. Цесарки знов верещать. Ой, такі от справи. Ну, однією рукою це важко робити, але ж однією рукою я знімаю, тому вибачайте, що іноді відео трішки десь не дуже якісне. Так, ну і залишилася ще та індичка світла. Сидить вона недавно, вона, напевно, вже тут десь. Де вона, та індичка? Клю-клю-клю-клю-клю! Зайка, йди! Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю! Іди сідати! Ось іде вона, красотка. Давай, йди! Чого ти туди пішла? Давай, клю-клю-клю-клю-клю-клю! Ходи зі мною! Клю-клю-клю-клю-клю-клю! Давай, клю-клю-клю-клю-клю-клю! Іди! Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю! Ну, давай! Оце вона ось. Давай, йдеш? Вона тільки сидить пару днів, тому їй треба ще особливе запрошення. Ні, не в сарай, сюди. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Бачите, вона іноді ще путається. Кш-кш-кш-кш. Зараз ми її трішки наженемо. Давай, туди йди. Давай, індичка, заходь туди. Да-да, ти там сидиш. Отак, да-да-да-да-да. Направо. Давай, йди направо і прямо. О, бачите, тут вона вже розібралася, знає, що там сидить. Ні-ні, промазала. От так. Бачите, яка розумна птиця ці індики. І курка тут, як тут. Давай. Кш-кш. Кш-кш-кш. Ні, качка не виходить. Кш-кш-кш. І качки втекли. Качка, назад іди. Кача. А ну, йди до себе. Ще одну качку треба буде. А, ні, вона тут. Так. Все, бачите, індичка сіла саменька. Ця квочка сіла. От, до речі, оцю квочку я планую підсипати яйця, які, можливо, мені вже сьогодні прийшли на нову пошту. Один підписник мені вислав яйця своїх чубатих курей. Планую підсипати цю квочку тими яйцями. Ну, я вам окремо зніму відео, як я буду це робити.
і буду показувати, як будуть, дасть Бог, виводитися курчатка. Так, що я тут хотіла подивитися ще? Під оцю. А, і ще хотіла вам сказати, можливо, ви бачили коротеньке відео, де я показувала, що я була на екскурсії в одному палаці, і там знайшла яйце, там кури ходили по двору, і там знайшла ось таке яйце. Я також його планую підсипати під оцю чорну квочку. Ось я зробила таку ніточку, такий смайлик. Ось, бачите? І хочу підсипати це яйце, можливо, у мене виведеться курчатко з палацу. Так що зараз я закрию цю індичку ящиком, всіх позакриваю квочок, віддам тій квочці її яйця, вона ще до сих пір моститься, дивіться, крутиться, там крутиться. Ну є такі безтолкові квочки, що неможливо без нервів з ними працювати. А вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока.